Якщо не ми поміняємо законодавство, то вони поміняють законодавство для того, щоб давити на нас. На сьогоднішній день занадто багато кроків робить держава, щоб змусити нас стати в те стойло, яке їм цікаво. Вони з кожним днем звужають рамки, скажімо так, наших з вами вольностей або прав наших. Кожен із вас заїхав сюди на територію України або придбав цей транспортний засіб тільки в нормальних законних рамках і методах. Да? Вони хочуть зробити таким чином, щоб ми з вами йшли до них на поклони, платили знову гроші, давали взятки для того, щоб узаконити свій транспортний засіб. Це бред. Ми маємо добитися своїх прав. І вони зараз готовлять закон, який буде обмежувати. Не давати нам право користуватися, дати право зменшити тарифи, зменшити мита. Вони будуть ставити закон, який обмежить наші з вами права. Закон 5567, він мертвий закон, тому що він не пройде, його не приймуть депутати. Я запитую, чому не приймуть, тому що це нікому не вигодно. Тому що за такі закони носять чемодани. Той же самий Васадзе, той же самий Святаш, ну і так далі. Ви розумієте, про кого ми говоримо. Але на сьогоднішній день сама велика проблематика, що ми не можемо вирішити питання, ми наступили на больний мозоль для них. Вони не можуть його пропустити, він їм больний, але перев'язати його не можуть, тому що в нас кожним днем стає більше. Коли ми з вами зробимо той поступок, який змінить один маленький нюанс, це Митний кодекс України і дасть нам новий ковток повітря, це нові закони по експорту. Це нові закони з приводу привозу таких транспортних засобів і їх розмитнення. Правильно казав колега, що на сьогоднішній день у нас є одна велика проблематика. Країна працює не для людей, а працює для чиновників. Нам треба змінити саму систему свого власного восприяття світу. Якщо ми його зможемо змінити для того, щоб всі чиновники і вся держава працювала на благо нас з вами, воно ще має змінитися.